В Умані розпочався зональний етап міського музичного огляду «Уманські дзвіночки-2017» серед вихованців дошкільних навчальних закладів та дошкільних підрозділів НВК. Фестиваль цього року відзначає ювілей. 20-й рік поспіль в нашому місті відбувається фестиваль «Уманські дзвіночки». Сьогодні в нас відбірковий тур, в ньому приймають участь садочки центральної частини міста, це 7 садочків. Сьогодні учасників близько 50 діток. Ми відбираємо найкращі, всі є дипломантами цього фестивалю. Всі найкращі номери діток, наші мешканці і дітки, в першу чергу побачать 1 червня в нашому центральному парку. Запрошуємо.